Командир сказав зробити презентацію на доповідь. Не плачте. Коли ви відкриваєте PowerPoint, тут є всякі дизайни. Можна натиснути кнопочку і їх буде більше. Але в ЗСУ вони вам нафіг не треба, бо є брендбук і всі презентації повинні робитися по ньому. Якщо нам треба більше одного слайду, то натискаємо ось сюди і додасться слайд з макетом за замовчуванням. Якщо хочеться вибрати макет, то тицяємо ось сюди і вибираємо. Якщо вибрали не той макет, то тут можна поміняти макет. Що таке макет? Це готова розмітка слайду, де можна розміщувати, що хочеться, і не думати, як його розмістити. Якщо натиснути правою кнопкою миші на мініатюрі слайда отут зліва, то тут також можна додати новий слайд. Можна повністю скопіювати цей слайд, видалити його або змінити його макет. В оцих пунктирних штуках є відразу варіанти того, що можна вставити. Можна вставити зображення власне з інтернету або з бібліотеки офісу. Є об'єкти Smart Art. До речі, геніальна річ для всіляких схем, наприклад, оргштатної структури. Також є таблиці і графіки різних форматів на будь-який смак. Якщо треба додати просто текст, то на оцих пунктирних полях просто клацаємо і вводимо. Шрифт. Забудьте про це меню і шрифт Times New Roman. Використовується той шрифт, який зашитий у шаблон презентації відповідно до брендбуку. Вирівнювання, марковані та нумеровані списки використовуйте відповідно до потреб. Головне, не робіть це пробілами. У вкладці «Вставлення» ви знайдете більше того, що можна запхати у презентацію. А у вкладці «Малювання» можна створити рукописний шедевр, який потім можна перетворити на фігуру чи рівняння за допомогою відповідних кнопок. Вкладка «Конструктор» вам нафіг не треба, бо є брендбук. У вкладці «Переходи» можна обрати спецефекти для слайдів. Здивуєте вище командування доповіддю свого командира. Про те, як цим користуватись, поговоримо пізніше. У вкладці «Анімація» знаходяться спецефекти для елементів слайдів. Про них теж пізніше. У вкладці «Показ слайдів» можна обрати, як показувати слайди – з першого чи з поточного. Або встановити свої налаштування. І є класна штука «Репетиція часу». Там стоїть секундомір, який вимірює час показу. Корисно, коли є часові обмеження для доповіді. А в цій вкладці можна записати презентацію, окремі її елементи або зберегти її як відео. Інші вкладки стандартні для офісу і майже не знадобляться. Ви спитаєте, де взяти той шаблон для презентації за брендбуком? А я відповім – трусіть своїх комунікаційників. Штабна культура – це воїна шлях, бо немає мети, а є просто шлях. А тепер же ми все знаємо.